Частину Інститутської вулиці у столиці перейменували на Алею Героїв Небесної Сотні. Таке рішення ухвалила Київрада. Алея Героїв починається від Майдану Незалежності до вулиці Ольгинської. Саме там 20 лютого розстрілювали учасників Революції Гідності. Інша частина вулиці збереже назву «Інститутська». Деякі депутати пропонували перейменувати Алею Героїв на усю вулицю. На їхню думку, невеликий проміжок на вшанування не дотягує. Але більшість цю пропозицію не підтримала.